В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець, перекладна жестову мову Оксани Фіновської. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. У Чемеровецькому районі дороги, якими возять школярів, не посипають. Приватний житловий будинок горів у Деражні. Троє людей загинуло. 44 країни Африки за 7,5 місяців відвідали мандрівники з Хмельницького. З початку зими у селі Кутківці Чемеровецького району не посипають дороги. Про це нашій редакції розповів водій шкільного автобусу Олег Храплюк. Чоловік вважає, що через непосипані дороги може статися дорожньо-транспортна пригода. Олег Храплюк 2 роки возить дітей до Кутківецької загальноосвітньої школи із сусіднього села Дубівка. Також до Закупнянської ЗОЖ щодня везе учнів села Вівся. Більше розповість наш кореспондент Михайло Жила у наступному випуску новин про цю ситуацію. Томос про автокефалію Православної церкви України підписали члени Священного Синоду Вселенського Патріархату. Про це розповів речник Української Православної церкви Київського Патріархату Євстратій Зоря. Нагадаю, у неділю Вселенський Патріарх передав документ предстоятелю Православної церкви України Епіфанію. Томос привезли до України, а потім знову відправили до Стамбулу. Чому, розповів релігієзнавець Ігор Козловський. Рішення є, ви розумієте, да? Якщо є рішення, то він дійсний. Церковне діловодство, так, канонічна така процедура, яка повинна бути витримана до кінця. Щоб ні у кого не було ніяких бажань якось зробити такий тролінг цього документу. Для того, щоб приїхали всі члени, потрібна якась подія. Цієї події є синод. Вони люди, які повинні опікуватися своїми єпархіями, парафіями, і вони знаходяться там, хто в Сполучених Штатах, хто в Канаді, в Європі, там в інших, в Сингапурі. Да. І після того, як збирається весь синод, да, тоді документ може бути підписаний зразу ж. Приватний житловий будинок горів у Деражні в ніч проти 9 січня. Вогонь охопив площу у 32 квадратних метри. Про це повідомив провідний фахівець сектору зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю головного управління ДСНС у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. До пожежогасіння залучили 2 одиниці спецтехніки та 10 рятувальників. Під час ліквідації пожеж рятувальники виявили тіла 3 людей. Причини займання наразі встановлюються. О 3 годині 20 хвилин ночі поступило повідомлення до пункту зв'язку частини 1 ТПРЧ про те, що горить житловий будинок. В ході розвідки було виявлено 3 бездихальних тіла. Вже ж було локалізовано та ліквідовано у тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття підрозділу. Підозрюваного, який побив та обікрав пенсіонера у селі Нововолодимирівка Кам'янець-Подільського району, затримали. Про це повідомив старший інспектор сектору комунікацій Головного управління Нацполіції області Олег Поворознюк. За його словами, подія сталася 8 січня. До пенсіонера прийшов знайомий із сусіднього села. Між ними стався конфлікт, у ході якого підозрюваний забрав із шафи 400 гривень та 2 медалі часів Другої світової війни. Наразі підозрюваний знаходиться у слідчому ізоляторі. Він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, розповідає Олег Поворознюк. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, дистанція якої передбачає до 6 років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають. 44 країни за 7,5 місяців відвідали хмельничани Слава Кравчук та Олена Садома в Африці. Усе на авто, яке переобладнали у будинок на колесах. Свою подорож вони розпочали у травні минулого року, стартувавши з України. Чому вирушили у подорож та яка країна Африки запам'яталась мандрівникам найбільше, дізнавалась Леся Боровець. 44 країни, 51 тисяча 300 кілометрів, 6 тисяч 820 літрів пального та 7,5 місяців у дорозі. Хмельничани Слава Кравчук та Олена Содома на авто об'їхали Африку. За словами мандрівників, цей континент обрали через найскладніший автомобільний маршрут, який пролягає на материку. Підготовка до подорожі тривала 2 місяці. Важко було готуватись, тому що не знаєш взагалі, з чого починати в такій великій подорожі. Навіть маршрут ми знали лише приблизно, що ми хочемо спуститись західним берегом, але країни і все інше ми вже пропрацьовували по ходу справи. І бувало навіть так, що нам доводилось відхилятись в маршруті через громадянську війну, яка почалась уже після того, як ми виїхали в Камеруні. Найскладнішою видалася подорож Нігерією, розповідає Слава Кравчук, через погані дороги. Та додає, у цій країні викрадають людей.
особливо з білою шкірою. Нам доводилось прокидатися з самого ранку, зі світанком виїжджати і їхати весь світловий день. І в такому режимі після 5 днів їзди наш автомобіль зламався в нігерійському селі в горах прямо під Камеруном. І довелось лагодити підручними засобами в майстерні прямо в селі. Там ми зустріли солдата місцевого, який, перезаряджаючи автомат, спитав, чи в нас автомобіль куленепробивний. Ночували мандрівники у машині, але шукали безпечні місця для стоянки, каже Олена Садома. В Нігерії ти не можеш закемпитися в будь-якому місці. Потрібно знайти місце безпечне, де є охорона, де є паркан. І бувало таке, що ми знімали просто номер в готелі, але цей номер, ну, настільки був, що не хотілося навіть там душ приймати, і ми просто паркувалися. Таргани, які ось такі от більше 5 сантиметрів, які повсюди лазять, і ти думаєш, що зараз вони на тебе впадуть, тому ми просто паркувалися в дворі готеля і спали в машині. За словами Олени Садома, кожна країна Африки залишила свій спогад. В Намібії, наприклад, це пустеля була, в Судані це дуже привітні люди, Ефіопія – культура, Південна Африка – природа, яку не бачили ми, ну, напевно, за багато подорожів наших. Марокко – гостинність дуже велика. Це кожна країна має щось, що дуже визначне, і не можна вибрати, що щось було однозначно найкращим. В Африці слава зеленої побачили найбільший в світі храм. В Кот-д'Івуарі, в берег Слонової кістки, там знаходиться найбільший храм в світі, який більше, ніж базиліка Святого Петра в Ватикані. Зроблений за тією ж моделлю, дуже схожий, звісно, деталі абсолютно не ті, але масштаб є. І це було досить так, ну, незвично дізнатися, що саме там найбільша церква в світі. Про Україну в Африці знають переважно завдяки нашим футболістам, каже Слава Кравчук. Наразі у планах мандрівників – перепочити. Слава Кравчук каже, поїхав би до Африки мотоциклом, але у невелику подорож. Ми залишили кілька країн, які ми не відвідували. Це Малаві, наприклад, Ботсвана. Навмисно, щоб хотілося повернутися, щоб були якісь нові місця, куди хочеться повернутися. Щоб не трапилося в Західній Африці, потрібно дотримуватися правила, поважати місцеве населення і спокійно розмовляти зі співрозмовником, кажуть мандрівники. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Монументальна майстерня. З такою назвою у Хмельницькому обласному художньому музеї завтра відкриють виставку. Про це розповідає керівник науково-експозиційного відділу музею Марія Фролова. За її словами, будуть представлені графічні аркуші хмельницьких художників. У рамках відкриття виставки відбудеться презентація книги і фото за участі автора, фотографа Євгена Нікіфорова. Виставку можна буде переглянути до 3 лютого. До експозиції увійшли графічні аркуші відомих українських митців з різних куточків України – це Львів, Одеса, Київ. Також представлені графічні аркуші хмельницьких художників – це Микола Мазур і Михайло Андрійчук. Спеціальним гостем нашого заходу буде фотограф-документаліст міста Києва Євген Нікіфоров. Він є автором книги «Декомунізовані українська радянська мозаїка». Невеликий сніг та ожеледицю прогнозують синоптики на Хмельниччині. Про це розповіла завідувача сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, 10 та 12 січня на погоду Хмельниччини впливатимуть фронти середземноморського циклону. 10 січня в день очікується помірний сніг та поривчастий вітер. Температура повітря становитиме 4-9 градусів морозу. 11-12 часом йтиме невеликий сніг. На дорогах збережеться ожеледиця, і температура нічна дещо коливатиметься на 2-4 градуси, денна підвищиться до 0-5 градусів морозу. А вже 13-14 погоду обумовлять фронти північно-атлантичного циклону. І там піде подальше підвищення температури вночі до 1-6 морозу, в день до відлиги від 3 морозу до 2 тепла. І часом невеликий сніг, мокрий сніг. З 9 по 11 січня у Нетішині обмежено проведення культурно-масових заходів і групових занять у позашкільних закладах освіти та закладах культури. Про це повідомив міський голова Нетішина Олександр Супронюк. За його словами, відповідне розпорядження було прийнято у зв'язку із різким підвищенням показників захворюваності на грип та ГРВІ у місті.
все-таки у нас відкритий місячний поріг 42, по-моєму, відсотки перевищує. Тому ми так обмежили поки що тільки, скажімо, масові заходи і таке все інше. А вже подивимося в п'ятницю, яка буде ситуація, і тоді будемо вирішити питання про карантин в колах. Перший турнір з міні-футболу серед хлопців на Хмельниччині цьогоріч провели у селищі міського типу Антоніни. Про це повідомив заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов. За його словами, за першість боролись три команди з Хмельницької області. Учасників було більше 60. Команди були розділені на три групи, хлопці були розділені на три команди. Ось зіграли в два кола. І треба сказати, що кожен рік змагання настільки цікаво проходять, що переможця і призерів визначають буквально останні матчі, навіть останні хвилини цих матчів останніх. Тому, знову ж, цей 24-й визначився тим, що була досить запекла боротьба. І переможцями стала перша команда «Антонін», на другому «Антоніни» друга команда, а третьою стала команда «Авіатор» Старокостянтинів. Микола Кузніцов каже, участь у змаганнях брали хлопці 1998 року народження і старші. Та додає, це 24-й турнір пам'яті футболіста Анатолія Сотнічука. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.